Розділ 23. От їй повернулася Равіку, мовила Кет Гекстрем. Вона сиділа в номері готелю Ланкастер. За цей час вона схудла. Щоки запалися, ніби хтось тоненьким скальпелем вишкрябав з-під них м'язи. Риси обличчя загострилися, а шкіра стала, мов шовк, що от-от порветься. «Я думав, що ви ще у Флоренції, або в Канні, або вже в Америці», – сказав Равік. «Я весь цей час жила у Флоренції, у Ф'єзоле, аж поки стала несилим. Пригадуєте, як я умовляла вас поїхати зі мною? Зваблювала книжками, вечорами біля каміна, тишею і спокоєм. Книжки були, і вогонь у камінні був. А от тиші... Навіть місто Франциска Асізького стало крикливим. Крикливим і неспокійним, як і вся Італія. Там, де він проповідував птахам любов, тепер крокують колони людей в уніформі, заражених гучними фразами, опанованих манією величності та безпідставною ненавистю. Так завжди було, Кет. Ні, так не було. Ще 2 роки тому мій управитель був привітним чоловіком у вельветових штанях і в личаках. А тепер він герой у чоботях, чорній сорочці, обвішаний позолоченими кинджалами. Він виступає з доповідями, на яких проголошує, що Середземне море повинно стати італійським. Англію треба знищити, а Ніццу, Корсику і Савою повернути Італії. Равіку, цей ласкавий народ, що вже давно не вигравав жодної війни, наче з божеволю після того, як йому дали змогу перемогти в Абіссінії та Італії. Мої друзі ще 3 роки тому були розважними людьми, а тепер щиро вірять, що Англію можна перемогти місяців за 3. Вся Італія вирує. Що сталося? Я втекла з Відня від сказу коричневих сорочок, а тепер залишила Італію, рятуючись від шалу чорних. Кажуть, десь уже носять зелені сорочки, а в Америці, звичайно, будуть сріблясті. Невже весь світ опанувала манія сорочок? Мабуть, що так. Але скоро все зміниться. Єдиним кольором стане червоний. Червоний? А вже ж, червоний як кров. Кет визирнула на подвір'я. Просіваючись крізь листя каштанів, лагідне світло надвечірнього сонця ставало зеленим. Аж не віриться. 2 війни за 20 років. Таке забагато. Ми ще надто втомлені від першої. Втомлені тільки переможці, а не переможені. Перемога робить людей безтурботними і необережними. Може й так. Кет глянула на нього. І скоро це станеться? Боюся, що скоро. Як ви думаєте, я доживу до того часу? А чому ж ні? Равік уважно подивився на Кет. Вона витримала його погляд. «Ви бачили професора Фіолу?» – спитав він. «Так, 2 чи 3. Він один із небагатьох, не заражений чорною чумою». Равік мовчав, чекаючи, що вона ще скаже. Кет узяла зі столу разок перлів і почала бавитися з ними. В її тонких довгих пальцях ті перлини скидалися на коштовні чотки. «Я ніби вічний жит», – мовила вона. «Шукаю спокою, але, мабуть, вибрали не той час». Спокою немає вже ніде. Хіба ще тут. І то мало. Равік дивився на перли. Вони утворилися в незграбних сірих молюсках, подразнених чужим тілом, якоюсь піщинкою, що попала між стулки, або що. Випадкове подразнення породило таку мерехтливу ніжну красу. «Яке це диво», – подумав він. «Ви ж хотіли виїхати до Америки», – сказав він. «Кожен, хто може залишити Європу, повинен виїхати звідси, Кет. Для багатьох уже пізно про це й думати». «Ви хочете спекатися мене?» «Боронь Боже, але останнього разу ви самі казали, що хотіла владнати тут свої справи і повернутися до Америки». «Хотіла. А тепер уже не хочу. Ще не хочу. Побуду трохи тут». «Улітку в Парижі гаряче і не дуже приємно». Кет відклала перли. «Приємно, якщо це останнє літо, Равіку». «Як останнє?» «Так, останнє перед від'їздом». Равік замовк. «Що вона знає?»
Що їй сказав Фіола? «Як там Шахерезада?» – спитала Кет. «Я давно туди не заходив. Морозов каже, що кожного вечора там немає де ногою ступити, як і в всіх інших нічних клубах». «Серед літа?» «А вже ж, серед літа. Коли більшість таких закладів, звичайно, стоять зачинені. Дивно, правда?» «Ні. Кожен хоче ще взяти від життя все, що може, доки настане кінець». «Так», – погодився Равік. «Візьмете мене колись туди?» «Звичайно, Кет. Коли захочете». «Я думав, що вона вже вам набридла». «Я теж так думала. Але змінила свою думку. Я хочу взяти від життя все, що можу». Равік знову пильно глянув на неї. «Добре», – сказав він. «Коли захочете, тоді й підемо». Він підвівся. Кет провела його до дверей. Вона прихилилася до одвірка, тоненька, з такою шовковистою сухою шкірою, що здавалося, торкнись до неї, і вона зашелестить. Очі в неї були ясні, аж прозорі, ще більші, ніж раніше. Вона подала йому руку. Рука була гаряча і теж суха. «Чому ви мені не сказали, що зі мною?» спитала вона, ніби між іншим, наче йшлося про погоду. Він знов пильно глянув на неї, але нічого не сказав. «Я би витримала», – мовила вона, і на обличчі майнула легенька іронічна посмішка, в якій не було й натяку на докір. «До побачення, Равіку». Чоловік без шлунка помер. Останні 3 дні він без перестанку стогнав. Морфій вже мало допомагав. Равік і Вебер знали, що він помре. Вони б могли звільнити його від цієї 3-денної муки, але не звільнили, бо є релігія, що проповідує любов до ближнього і забороняє скорочувати йому муки. І є закон, який захищає цю релігію. «Ви послали телеграми родичам?» – спитав Равік. «В нього їх немає», – відповів Вебер. «А якимось знайомим?» «І знайомих немає». «Нікого?» «Нікого. Приходила лише консьєржка з того будинку, де він мешкав. Він ніколи не отримував листів. Самі каталоги універсальних крамниць та медичні брошури про алкоголізм, туберкульоз, венеричні хвороби тощо. І ніхто його не відвідував. І за 4 тижні перебування в клініці він заплатив наперед. 2 тижні не долежав. Консьєржка сказала, начебто він заповів їй усе, що має, бо вона піклувалася про нього. Хотіла, щоб їй повернули гроші за невикористані 2 тижні. Бо вона була для нього як мати. Аби ви побачили ту матір. Вона каже, що багато витратила на нього. Заплатила замість нього за помешкання. Я їй сказав, що коли він за клініку заплатив наперед, то за житло й поготів мав би заплатити. Зрештою, все з'ясує поліція. У відповідь вона мене добре вилаяла. Гроші, мовив Равік. Чого тільки люди не вигадуються для них? Вебер засміявся. Повідомимо поліцію, нехай подбає про все. І про похорон також. Равік іще раз глянув на чоловіка без рідні і без шлунка. За ці хвилини його обличчя змінилося дужче, ніж за всі 35 років його життя. Крізь застиглу передсмертну судому поволі проступало лице смерті. Все випадкове щезало. Ознаки смерті старалися, і на скривавленому болем звичайному обличчі тихо проступала маска вічності. За якусь годину на ньому тільки вона і лишиться. Равік вийшов з палати. В коридорі йому трапилася нічна сестра. Вона саме прийшла на чергування. «Пацієнт із 12-ї палати помер», – сказав він. «Півгодини тому. Вам уже не треба буде сидіти біля нього». Побачивши розчарування на її обличчі, Равік спитав. «Він вам щось залишив?» Сестра завагалася. «Ні, він був дуже непривітний, а останніми днями майже зовсім не озивався». «Так, йому було не до розмов». Сестра хазяйновитим оком глянула на Равіка. «У нього був чудовий несесер, усе срібне. Аж надто вишуканий для чоловіка. Він більше личив би дамі». «Ви йому сказали про це?» «Ми якось про це балакали. Вночі проти вівторка, коли йому трохи полегшало. Та він сказав, що срібло личить і чоловікові, і що щитки дуже добрі. Таких, мовляв, уже не роблять. А загалом він був маломовний». «Та срібло тепер забере поліція», –
В нього не було ніяких родичів. Сестра кивнула головою. Мовляв, усе розумію. Шкода. Срібло почорніє. І щітки зіпсуються, коли ними не користуватися. А перед тим їх треба було б вимити. Так, шкода, погодився Равік. Хай би краще дісталося вам. Хоч комусь була б з них радість. Сестра вдячно всміхнулася. Нічого. Я й не сподівалася ні на який подарунок від нього. Смертельно хворі дарують щось рідко. Не так, як ті, що одужують. Вони не хочуть повірити, що помирають. Тому нічого не дарують. А часом не дарують з люті. Ви не уявляєте, пане докторе, які вони жахливі? Скільки всього тобі не кажуть, поки підуть на той світ? Її рум'яне, як дитини обличчя, було ясне й відверте. Їй було байдуже до всього навколишнього, якщо воно не стосувалося її маленького світу. Смертельно хворі для неї були як неслухняні чи безпорадні діти. Вона їх доглядала, доки вони вмирали. Тоді з'являлися нові. Одні одужували і віддячувалися їй. Другі нічого не дарували. А треті, знову ж таки, помирали. Так уже ведеться на світі. Та чого хвилюватися? Багато важливіше для неї було інше. Чи в універсальній крамниці Бомарше на розпродажі товарів знизять ціну на 25%? Або чи кузен Жан одружиться з Анною Кутюр'є? І це й справді важливіше, подумав Равік. Маленький світ, що захищає людину від навколишнього хаосу. А то що б із нами сталося? Равік сидів перед кав'ярнею «Тріумф». Вечір був теплий і ясний, хоч і находили хмари. Десь далеко шугали нечутні блискавки. Людей на тротуарах побільшало. До Равіка підсіла жінка у блакитному атласному капелюшку. «Пригостиш вермутом?» – спитала вона. «Пригощу, тільки лише мене. Я на когось чекаю». «Можна чекати і разом?» «Краще не треба. Я чекаю на боксерку з палацу спорту». Жінка всміхнулася. Вона так нафарбувалася і напудрилась, що усмішка майнула тільки на губах, а решта обличчя скидалася на білу маску. «Ходи зі мною», – мовила вона. «В мене гарненьке помешкання. І сама я непогана». Равік похитав головою і поклав на столик 5 франків. «Ось на, і бувай здорова». Жінка взяла банкноту, згорнула її і засунула за підв'язку. «Нудимо світом?» – спитала вона. «Ні. Я вмію розвіяти тугу. В мене є одна гарненька приятелька. Молода», – за хвилю додала вона. «Груди, мов Ейфелева вежа. Хай іншим разом. Як знаєш». Жінка підвелася і сіла за кілька столиків далі. Вона ще кілька разів позирнула в його бік. Тоді купила спортивну газету і почала читати повідомлення про наслідки останніх змагань. Равік вдивлявся в обличчя людей, що пливли повз столики. Оркестр у кав'ярні грав віденські вальси. Блискавки почали спалахувати ближче. До сусіднього столика сів гурт кокетливих, галасливих, мов папуги, молодих гомосексуалістів. Усі з бакенами за останньою модою. Піджаки в усіх за широкі в плечах і за вузькі в талії. Якась дівчина спинилася перед Равіком і глянула на нього. Обличчя її здавалося йому знайомим. Але скільки знайомих було на світі? Вона скидалася на несміливу повію з тих, що грають беззахисних. «Ви не впізнали мене?» – спитала дівчина. «А як же впізнав?» – відповів Равік, хоч насправді не мав уявлення, хто вона така. «Як вам живеться?» «Добре, але ви таки не впізнали мене». «Я погано запам'ятовую імена. Але вас, звичайно, знаю, просто ми дуже давно не бачились». «Так, давно. Ви тоді добряче налякали, Бобо?» Дівчина всміхнулася. «Ви врятували мені життя, а тепер уже й не впізнаєте мене». «Бобо?» – врятував життя. «Акушерка». Нарешті Равік усе згадав. «Бо Люсьєна», – сказав він. «Звичайно, але тоді були хворі, а тепер здорові. Тому я вас зразу і не впізнав». Люсьєна засяяла. «Справді впізнали. Щиро дякую вам за ті 100 франків, які ви відібрали в акушерки». «Ед, що ж там згадувати?»
Зазнавши поразки у мадам Буше, він послав дівчині свої 100 франків. На жаль, не пощастило забрати всі. І так добре. Я взагалі ні на що вже не сподівалася. Ну то гаразд. Вип'єте чогось? Люсьєна кивнула головою і обережно сіла біля нього. Чінзано із зельтерською водою. То як вам живеться, Люсьєно? Дуже добре. Ви й далі з Бобо? А вже ж. Але він тепер змінився. Став краще. Я радий за вас. Багато розпитувати не було про що. З маленької швачки вона стала маленькою повією. Ось для чого він її вилікував. А про решту подбав Бобо. Їй більше не треба було боятися вагітності. Ще одна підстава продавати себе. Вона ще тільки починала і не встигла остаточно втратити дитинність, яку так люблять літні бувальці. Порцелянова статуетка, ще не витерта довгим вжитком. Люсьєна пила обережно, мов пташка, але очі її вже бігали навкруги. Не вельми веселе явище, але й дуже співчувати немає чого. Просто клаптик життя з того потоку, що пливе повз тебе. «Ти задоволена?» – спитав Равік. Вона кивнула головою. Равік бачив, що вона справді задоволена. Для неї це була звичайна річ, а не якась трагедія. «Ви самі?» – спитала вона. «Так, Люсьєно». «Такого гарного вечора?» «А вже ж». Люсьєна несміливо глянула на нього і усміхнулася. «Я не поспішаю», – сказала вона. «Що зі мною сталося?» – подумав Равік. «Невже в мене такий голодний вигляд, що кожна повія ладна запропонувати мені крихту свого продажного кохання?» «До тебе дуже далеко їхати, Люсьєно, а я не маю часу». «До мене ми однаково не могли поїхати, бо Бо не повинен нічого знати». Равік пильно глянув на неї. «То Бо нічого не знає про це?» «Чому ж? Про інших знає. Ще як стежить за мною?» Вона всміхнулася. «Він ще хлопчак. Боїться, щоб я часом не почала приховувати від нього грошей. А з вас я грошей не візьму». «Тому Бобо й не повинен нічого знати?» «Не тільки тому. Він приревнує. І тоді осатаніє». «Він тебе до всіх ревнує?» Люсьєна вражено підвела на нього очі. «Та що ви? З іншими це просто заробіток». «То він ревнує тільки тоді, коли ти не береш грошей?» Люсьєна почервоніла і не відразу відповіла. «Не завжди. Тільки як думає, що я віддаюся не лише за гроші». Вона знов трохи помовчала. «А що я щось відчуваю?» Вона сиділа, не підводячи очей. Равік узяв її за руку, що сиротою лежала на столі. «Люсьєно», – сказав він, – «дуже приємно, що ти не забула мене і що захотіла піти зі мною. Ти вродлива дівчина і подобаєшся мені. Але я не можу спати з жінкою, яку сам упорував. Розумієш?» Вона підвела довгі темні вії і швидко кивнула головою. «Розумію». Тоді підвелася. «То я піду». «Прощай, Люсьєно. Всього найкращого. Тільки гляди, не захворій». «Добре». Равік написав щось на папірці. «Купи собі оце, якщо його в тебе ще немає. Це найкращий засіб. І не віддавай усі гроші Бобо». Вона всміхнулася і похитала головою. Обоє вони знали, що вона як віддавала, так і віддаватиме йому гроші. Равік провів її очима, аж поки вона згубилася в натовпі. Тоді підкликав офіціанта. Повз нього прийшла жінка в блакитному капелюшку. Вона бачила всю сцену. Обмахуючись складеною двічі газетою, вона посміхнулася, показавши вставні щелепи. «Та й голуби, або імпотент, або педераст», – приязно мовила вона, не зупиняючись. «Бажаю тобі успіху і щиро дякую». Равік пішов навмання вулицею. Вечір був по-літньому теплий. Над дахами спалахували блискавки. Повітря ніби застигло. Вхід до Лувру був яскраво освітлений. Двері стояли відчинені навстіж. Він зайшов до музею. Це був один з тих днів, коли Лувр працював до пізнього вечора. Деякі зали були освітлені. Равік пройшов залами давньоєгипетського мистецтва, що скидалися на велетенські освітлені гробниці.
Тут стояли в різних позах закам'янілі фараони, що жили 3000 років тому, і дивилися гранітними очима на купки студентів, які тинялися по залах, на жінок у старомодних капелюшках і на літніх знуджених чоловіків. Тут тхнуло порохом, застояним повітрям і безсмертям. У давньогрецькому відділі перед Венерою Мілоською перешіптувалося кілька дівчат, зовсім не схожих на неї. Равік зупинився. Після граніту і зеленавого сіяніту єгиптян мармур здавався м'яким і якимось декадентським. Лагідна тілиста Венера чимось нагадувала задоволену хатню господиню в купелі. Вона була гарна і бездумна. Аполлон, переможець Пітона, мав вигляд гомосексуаліста, якому не завадило б більше часу віддаватися гімнастичним вправам. Але ці скульптури стояли в закритих залах, які їх убивали. Єгиптянам це не шкодило, їх створено для гробниць і храмів. А грекам треба було сонця, повітря, колонад, осяяних золотистим світлом Афін. Равік пішов далі. В просторому залі назустріч йому здіймалися холодні сходи. І зненацька високо над усім знялася Ніка Самофракійська. Він давно вже не бачив її. Коли він востаннє приходив сюди, день був сірий, мармур здавався дешевим і непривабливим, і богиня перемоги в бруднуватому зимовому світлі ніби зіщулилася з холоду. Тепер вона в світлі прожекторів здіймалася над сходами на уламку мармурового корабля, у прилиплих до тіла шатах, які з неї зривав зустрічний вітер, з широко розгорненими крилами, осяйна, готова знятися і полетіти. Здавалося, що позад неї шумить червонясте, мов вино, море Саламіна, а над ним темним оксамитом напнулось сповнене очікування небо. Ніка Самофракійська нічого не знала про мораль. Її не мучили ніякі проблеми. Вона ніколи не відчувала темної бурі в крові. Вона знала тільки перемогу і поразку, і не бачила між ними великої різниці. Вона не спокушала, а здіймалась у височинь. Не вабила, а безжурно ширяла. В неї не було ніяких таємниць. А проте вона хвилювала дужче, ніж Венера, що затуляла свій сором і тим самим привертала до нього увагу. Вона була споріднена з птаством і з кораблями, з вітром, хвилею і обрієм. В неї не було батьківщини. «Не було батьківщини», – подумав Равік. Але їй і не треба було ніякої батьківщини. На кожному кораблі вона почувала себе як удома. Її стихією була відвага, боротьба і навіть поразка, бо вона не знала відчаю. Ніка Самофракійська не тільки богиня перемоги, але й богиня всіх шукачів пригод та емігрантів, поки вони не складуть зброї. Равік оглянувся довкола. В залі вже нікого не лишилося. Студенти, відвідуючи з бадикерами, розійшлися по домівках. По домівках. Для того, для кого весь світ чужина, домівкою на короткий час може стати тільки схвильоване серце іншої людини. Чи не тому кохання, пробившись у серця бездомних вигнанців, так вражало і заполонювало їх? Адже крім кохання вони нічого більше не мали. Чи не тому й він намагався зійти йому з дороги? Чи не тому кохання кинулося за ним, спіймало і повалило додолу? На слизькій кризі чужини важче знов стати на ноги, ніж на рідній землі. Щось привернуло його увагу. Маленьке, мерехтливе, біле. Метелик, що, мабуть, залетів сюди крізь відчинені двері, десь із теплих грядок тютельрійського саду, де він спав, сп'янівши від пахощів троянд. Може, його наполохала якась закохана пара, потім засліпили ліхтарі. Багато невідомих сонць, що збивали з пантелику. І він утік від них у відчинені двері, за якими сподівався знайти рятівний сутінок. І ось він тепер з відчайдушною мужністю кружляє по великій залі, де йому доведеться загинути. Притомившись, він засне десь на підмурку, на підвіконні або на плечі в осяйної богині там угорі. Вранці метелик полетить шукати квіток, життя, золотого нектару, та не знайде нічого, і знов десь засне на тисячолітньому мармурі, вже кволіший, поки його тендітні чіпкі лапки не ослабнуть, і він не спаде додолу, зів'ялий листочок передчасної осені.
Яка сентиментальність, подумав Равік. Богиня перемоги й метелик-утікач. Дешевий символ. Але в житті ніщо так не зворушує, як дешеві речі. Дешеві символи. Дешеві почуття. Дешева сентиментальність. То що ж їх зробило такими дешевими? Їхня безперечна правдивість? Коли тебе хапають за горло, від снобізму не лишається й сліду. Метелик зник у сутінку під склепінням. Равік вийшов з музею. Назустріч йому війнуло тепле, як вода у ванні, повітря. Він зупинився. Дешеві почуття. А хіба він сам не став жертвою найдешевшого з них? Равік озирнувся по широкому подвір'ї музею, де принишкли сірі тіні сторіч. І раптом його охопило таке почуття, ніби на нього хтось накинувся з кулаками. Він насило стояв на ногах. Йому й досі вважалася біла крилата Ніка. Але за нею з моруку випливало інше обличчя. Дешеве й неоціненне. Його уява заплуталася в ньому, як індійська шаль у колючому трояндовому кущі. Він смикає шаль, проте колючки міцно вчепилися в неї. Всотуються в шовкові золоті ниточки. Так сплітаються з ним, що на око вже не видно, де колючки, а де мерехтлива тканина. Обличчя. Обличчя. Хто там питає, дешеве воно чи неоціненне? Неповторне? Чи таке, як у тисячі інших людей? Про все це можна питати раніше. Та коли вже воно зачарувало тебе, ти не хочеш ні про що більше знати. Тебе піймало в свої тенета кохання, а не якась людина, що випадково отримала його наймення. Хіба може комусь складати ціну той, хто засліплений полум'ям уяви? Кохання не знає ні міри, ні ціни. Небо нависло нижче. Нечутні блискавки на мить вихоплювали з нічної пітьми сірчаного кольору хмари. Невидима затуха тисячами сліпих очей вдивлялася в дахи будинків. Равік ішов вулицею Ріволі. Під склепистими аркадами світилися вітрини. Повз них плив людський потік. Автомашини скидалися на довгий ланцюг миготливих відблисків. «Ось я йду вулицею», – думав Равік, – «один із тисяч таких самих, як я. Поволі поминаю ці вітрини, повні іскристого непотребу і коштовних речей. Я наче просто гуляю, засунувши руки в кишені. А насправді в мені стогонить кров. А в сірих і білих звивинах двох пригорщів драглистої маси, що зветься мозком, точиться невидима битва. І через неї реальне здається мені нереальним, а нереальне реальним. Мене штовхають ліктями й плечима. Я відчуваю на собі чужі погляди. Чую гуркіт і гудки машин. Чую голоси. Бачу, як навколо мене вирує буденне життя. Я сам перебуваю серед того життя, а проте нас розділяє відстань більша, ніж від місяця до землі. Я на якійсь невідомій планеті, по той бік логіки і фактів. І щось у мені ненастанно волає, називає одне й те саме ім'я. Знає, що річ не в імені, та однаково волає, а у відповідь – мовчання, яке годі пробити, яке вже поглинуло багато волань, і на жодне з них не дало відповіді. Проте голос у мені не змовкає. Це волає ніч кохання і ніч смерті. Волає захват і свідомість, що зазнала краху. Волає джунглі і пустеля. І хоч я знаю тисячі відповідей, але тієї, що мені треба, не знаю, бо вона поза мною, і я її ніколи не осягну. Кохання. Що тільки не ховається за його найменням? Від найніжніших пестощів тіла до найвеличніших поривань духа. Від звичайнісінького бажання завести родину до струсу, викликаного чиєюсь смертю. Від шаленої хіті до двобою Якова з ангелом. Ось я йду собі, думав Равік, чоловік, якому вже понад 40, який багато чого навчився в багатьох школах, який падав під ударами і знов спинався на ноги, який має знання і досвід, пропущені крізь фільтри років, став загартованіший, скептичніший і холодніший. Я не хотів кохання, не вірив у нього, не сподівався, що воно знов колись прийде. А воно прийшло, і весь мій досвід виявився марним. А всі знання тільки роблять його ще палкішим. Бо що краще горить на вогні почуттів за сухий цинізм і наскладений про запас хмиз критичних років?
Равік ішов містом. Ніч була неозора і лунка. Він бездумно йшов усе далі, не знаючи, чи минули хвилини, чи цілі години. І не дуже й здивувався, коли побачив, що опинився в парку за авеню Рафаеля. Будинок на вулиці Паскаля. Тьмяно біліють поверхи, один над одним, у деяких вікнах світиться. Він знайшов поглядом вікна Джоан. У них світилося. Вона була вдома. А може просто залишила світло в кімнаті. Вона не любила повертатися до темного помешкання. Так само, як і він. Равік підійшов ближче. Перед будинком стояло кілька машин. Серед них жовтий родстер. Звичайна машина, обладнана під спортивну. Родстер міг належати тому другому. Якраз машина для актора. Червоні шкіряні сидіння. Панелі з приладами, як у літаку. З багатьма непотрібними деталями. Напевне, його машина. Равік здивувався. Чи він часом не ревнує? Ревнує до випадкового чоловіка, за якого вхопилася Джоан. Ревнує до того, хто його зовсім не обходить. Можна ревнувати до самого кохання, яке відвернулося від тебе. Але не до того, на що те кохання спрямоване. Він повернувся в парк. З темряви напливали солодкі пахущі квіток, змішані з духом землі і з хололого листя. Все духмяніло гостріше, як перед бурею. Він знайшов лавку і сів. Цей підтоптаний коханець, що сидить на лавці перед будинком жінки, яка його кинула, і дивиться на її вікна. «Не я», – подумав він. «Цей чоловік, що тремтить від бажання, яке він здатен докладно анатомувати, але не здатен приборкати. Не я. Цей йолоп, що ладен віддати кілька років життя, аби лише повернути час назад, і знов мати біля себе русяве ніщо, яке нашіптувало мені на вухо всілякі нісенітниці. Не я. Це не я. Годі. На біса я викручуюсь. Це я сиджу тут, ревнивий, зломлений, нещасний. Це мені кортить підпалити ту жовту машину». Він пошукав сигарету. Тихе жевріння. Невидимий дим. Маленькою кометою летить додолу сірник. Чому б йому не зайти до Джоан? Що то такого? Ще не пізно. В неї ще світиться. На місці буде видно, як краще повестися. Може витягти її з дому? Він же тепер усе знає. Витягти, забрати до себе і більше ніколи не відпускати. Равік втупився в темряву перед собою. І що б це допомогло? Чим би скінчилося? Того другого не викинеш з її життя. Нічого і нікого не можна викинути з чужого серця. Хіба він не міг її забрати, коли вона приходила? То чому ж не забрав? Він викинув сигарету. Цього було б замало. Тому й не забрав. Він хотів більшого. Було б замало, навіть якби вона прийшла, якби навіть приходила знов і знов, і все забулося, кануло у безвість. За якимось дивним, страшним законом цього вже до віку було б замало. Щось зламалося. Промінь уяви вже не міг потрапити в дзеркало, яке його вбирало і розпікше відкидало назад. Тепер той промінь ковзав повз нього в сліпу порожнечу. І ніщо не могло вже повернути. Ніяке дзеркало, навіть тисяча дзеркал. Вони ще могли спіймати якусь частку променя, але не здатні були відкинути його назад. Він давно блукає по спорожнілому небі кохання. Наповнює його ще розплилим мерехтливим туманом. Але ніколи вже не зісяє німбом навколо голови коханої. Магічне коло розімкнулося. Надії розбилися вщент. Залишились тільки нарікання. З будинку хтось вийшов. Якийсь чоловік. Равік випростався. Потім з'явилася жінка. Обоє сміялися. Ні, то не Джоан. Вони сіли в машину і поїхали. Равік знов закурив. Хіба він міг би її затримати? Затримати, коли б усе склалося інакше. І що взагалі можна затримати? Тільки ілюзію. Більше нічого. Та хіба не досить і самої ілюзії? Хіба можна досягти чогось більшого? Хто що знає про темний безіменний вир життя, що клекотить в глибині нашої свідомості, яка той клекіт обертає в уявлення?
стіл, лампа, батьківщина, ти і кохання. Лише нечіткий здогад у моторошному присмерку. Та хіба цього замало? Так, замало. Не замало тільки тоді, коли віриш у нього. Та якщо кристал розколовся під важким молотом сумніву, його можна хіба що зліпити, не більше. Зліпити. Брехати і дивитися, як він заломлює світло, замість спалахувати сліпучим блиском. Ніщо не повертається. Ніщо не набирає колишньої форми. Ніщо. Навіть якби Джоан вернулася до нього, між ними вже не було б того, що раніше. Зліплений кристал. Прогавлений час. І ніщо його не поверне. Равік відчув гострий, нестерпний біль. Щось рвало, роздирало його серце. «Боже мій», – подумав він, – «невже я здатен так страждати? Страждати від кохання? Я дивлюся на себе збоку, але нічого не можу з собою вдіяти. Я знаю, що якби вона й вернулася, то знов піде від мене. Та моє бажання від цього не меншає. Я препарую своє почуття, немов труп на столі у морзі. А воно стає в тисячу разів болючіше. Я знаю, що колись біль минеться, але це знання не допомагає мені». Равік невидющими очима дивився на вікно Джоан і відчував себе страшенно смішним, та від цього теж нічого не мінялося. Над містом раптом важко прогуркотів грім. У кущах зашелестіли краплі дощу. Равік підвівся. Він бачив, як на бруківці затанцювали бризки чорного срібла. Дощ аж співав. Великі теплі краплі періщили йому в обличчя. І зненацька він перестав усвідомлювати, смішний він чи нещасний, страждає він чи ні. Знав тільки, що він живе. Живе. Він знов відчув життя. Воно повернулося до нього, сколихнуло його. Він перестав бути глядачем, стороннім спостерігачем. Прекрасне, непідвладне розумові почуття причетності до цього світу застогоніло в його жилах, мов полум'я в доменній печі. Йому стало майже однаково, щасливий він чи нещасний. Він жив, відчував повняву життя, і цього йому цілком вистачало. Равік стояв на дощі, що шмагав його, мов кулеметний вогонь із неба. Стояв і сам був дощем, бурею, водою, землею. В ньому схрещувались блискавки, що шугали з хмар. Він був просто істотою, часткою стихії. Ніщо вже не мало назви, що вирізняло його. Все злилося в одне. Кохання, шалена злива, бляклі спалахи над дахами, розмокла, ніби набубнявіла земля. Стерлися межі. Він злився з усім цим. А щастя і нещастя були тепер ніби вистріляні гільзи, які відкинули у бік могутнє бажання жити і відчувати, що ти живеш. «Гей ти, там, на горі!» – звернувся Равік до освітленого вікна, не помічаючи, що сміється. «Маленький вогнику, Фата Моргана, обличчя, що здобуло наді мною таку дивну силу на цій планеті, де живуть сотні тисяч інших, кращих, вродливіших, розумніших, добріших, вірніших і розважніших. Ти, яку випадок підкинув мені вночі на дорозі, яка вірвалася в моє життя бурхливим, безоглядним і владним почуттям. Увісні закралася мені під шафу. Ти, яка майже нічого не знала про мене, крім того, що я опираюся, і тому накидалася мені, поки я не перестав опиратися. А тоді відразу захотіла помчати далі. Вітаю тебе. Я стою тут, хоч ніколи не повірив би, що знов колись так стоятиму. Дощ лється крізь сорочку. Він тепліший, приємніший і лагідніший, ніж твої руки і твоя шкіра. Я стою тут, нещасний, жалюгідний, і кіхті ревнощів роздирають мені груди. Я прагну і зневажаю тебе. Захоплююсь тобою. Молюся на тебе, бо ти метнула блискавку, що запалила моє серце. Блискавку, яка живе в кожному лоні. Іскру життя. Чорне полум'я. Я стою тут,
уже не як мрець у відпустці, з дріб'язковим цинізмом, убогим сарказмом і крихтою відваги. Вже не холодний, а знов живий, хоч і стражденний, але знов відкритий усім бурям життя, знов відданий під його жорстоку владу. Будь благословенна, Мадонна, із зрадливим серцем. Ніко, з румунським акцентом. Мрія є облудо, розбите дзеркало якогось темного бога, яке не має ніякого уявлення про те, що воно відбиває. Дякую тобі. Я ніколи не скажу тобі цього, бо ти відразу безжально скористалася б моїм визнанням. Але ти повернула мені те, чого не могли повернути ні Платон, ні Хризантеми, ні Втеча, ні Воля, ні вся поезія світу, ні співчуття, ні розпач, ні найбільша, найнетерплячіша надія. Ти повернула мені просте, повнокровне, нескаламучене життя, що здавалося мені злочином у ці часи між двома катастрофами. Вітаю тебе. Дякую тобі. Треба було втратити тебе, щоб усе це зрозуміти. Вітаю тебе. Дощ навис над містом мерехтливою срібною завісою. Задухмяніли кущі. Земля теж гостро, вдячно запахла. Хтось вискочив з будинку навпроти і підняв верх жовтого гробстера. Равікові було байдуже. Тепер йому до всього було байдуже. Навколо панувала ніч. Вона струшувала з зірок дощ і проливала його на землю. Потоки води падали на кам'яне місто з вулицями і парками. І таємниче запліднювала його. Мільйони квіток розкривали назустріч дощеві свої барвисті лона і приймали його. Він кидався в обійми мільйонів пористих гілок, просякав у землю, щоб у темряві споруватися з мільйонами коренів, які чекали на нього. Дощ, ніч, природа і вся рослинність. Вони просто існували. Їм було байдуже до розпаду, смерті, злочинців, фальшивих пророків, перемог і поразок. Вони існували, як і кожного року. І цієї ночі Равік також належав до них. Ніби розкололося шкаралуща, і з неї проклюнулося життя. Життя. Бажане і благословенне. Равік, не озираючись, швидко йшов вулицями і парками. Ішов далі і далі. І Болонський ліс зустрів його, мов велетенський розбурханий вулик. По гіллі дерев тарабанив дощ. Воно колихалося і шелестіло. І Равікові здалося, що він знов молодий і вперше в житті йде до жінки.